Держпродспоживслужба – це реформована структура. Які функції виконуєте і які повноваження маєте на сьогоднішній день? Чи можна сказати, що ви є просто дорадчим органом? Коли відбувалося реформування даної служби, до неї були приєднані такі напрями, як ветеринарія, СЕС, фітосанітарія, інспекція по цінам, насінництво, розсадництво і технічний нагляд. Тому саме в цих галузях на сьогоднішній день ми здійснюємо контроль. Держава розробила правила гри, так звані, тобто, що потрібно дотримуватись, а наш орган слідкує, чи як суб'єкти і оператори ринку в даному випадку виконують ці правила. Чи дало користь таке поєднання досить різних і самостійних сфер в одну потужну службу? Багато було сфер, які перетиналися. Той же самий захист прав споживачів перетинався з питанням, яке стосується санітарного напрямку. Той же самий напрямок фітосанітарії також перетинався з іншими. На сьогоднішній день все це, будемо так казати, зібрано в один орган. І як для суб'єктів, як для споживачів це зручніше, так і для контролюючого органу. Якщо потрібно організувати якусь перевірку, то не потрібно там 5 або 6 перевірок робити кожним напрямком. Виходить, одна перевірка робить, перевіряє і фіксує те, що там відбувається. Тому це зручніше і якісніше. Ви на посаді не так давно. Чи встигли щось вже змінити? Ну, приміром, підходи до роботи. Ну, думаю, що да. Той, хто знає, що таке реформування і наскільки це складна робота, краще щось нове побудувати, чим реформувати. Тобто, поприходили колективи, які вже були сталі, які вже були з певними там підходами до роботи. Можливо, тому що я був зі сторони, і в мене не було якогось упередженого ставлення до будь-якого напрямку. Це мені допомагало. До речі, дуже допомагало мені те, що в мене непогані стосунки із головою обласної державної адміністрації, з головою обласної ради. В тих моментах, коли потрібно дійсно було десь їхня допомога, я завжди отримував її з їхнього боку. Підходи до служби у нас, принаймні у мене, полягають в наступному. Тобто є такі фундаментальні аксіоми. Насамперед, це відкритість. По-друге, це те, що кожен працівник, який працює в Держпродспоживслужбі, принаймні в Сумській області, повинен розуміти, що зарплату він отримує виключно за рахунок платників податків, і тому підходи, коли потрібно, чи в там навіть вихідний день, чи там в суботу, чи неділю, звертається суб'єкт, потрібно перевірити вагони, потрібно там кудись виїхати, провести навіть інспектаційні якісь там дії, виїжджають, потім додаємо відгули, але максимально роз'яснювальну роботу ведемо, як для споживачів, так і для суб'єктів, які здійснюють на сьогоднішній день роботу на ринку харчових продуктів. На що сьогодні націлюєте колективи? Які основні завдання ставите перед ними? А що стосується взагалі перемін, то давайте згадаємо, як було раніше. І перше, що я намагався донести до всіх працівників, це стосується і захисту прав споживачів, що давайте перетворюватись уже в той орган, що не захист прав від споживачів, а в орган, який дійсно буде захищати споживачів. Думаю, що мені на сьогоднішній день це вдається. Те ж саме стосується і інших напрямків. Тобто максимально ми консультуємо, надаємо роз'яснення, максимально, тобто переді мною не стоїть ніяких планів по штрафам, переді мною не стоїть ніяких там вимог, що потрібно, як можливо, більше суб'єктів оштрафувати там чи притягнути до відповідальності. Ні. Ми повинні бути органом, який є консультативно для бізнесу, а в той же час і контролюючим. За 2 тижні рік добігає кінця, і чи є ось про що сьогодні звітувати вашій службі? З якими результатами, з показниками будете зустрічати цей новий рік? Нам є про що прозвітувати, і це стосується будь-яких галузей, які, в тому числі і по перевірці ЖЕКів, по перевірці маршруток, по перевірці санітарного законодавства, по перевірці ветеринарних норм. А чи статистика, скільки коштів зуміли залучити до бюджету? Мова не стоїть в кількості коштів, залучених до державного бюджету. Мова стоїть саме в безпечності харчових продуктів. Зробити таку середу, коли від лану до столу споживач мав би бути впевненим, що наша структура контролює цей процес. Якщо я не помиляюся, сьогодні перевірки закладів, там суб'єктів господарювання здійснюються планово і з попередженням. От в таких умовах, чи вдається вашій службі, все ж таки, знайти ті порушення, за які потім можна там чи покарати, чи навчити якось працювати?
Він є як планові перевірки, так і позапланові перевірки. До речі, з нового року дуже система ця міняється. І ну, вже да, певний час був даний бізнесу для того, щоб він став на ноги. На сьогоднішній день ми бачимо, що кількість кишкових отруєнь, бачимо, збільшується. І держава вже підійшла до того, що потрібно наводити порядок і в цій сфері. Так, безумовно, планова перевірка, повідомляється завчасно суб'єкт, до якого ми виходимо на перевіряти, і в нього є можливість підготуватися. Між іншим, деякі це дійсно використовують і потім навіть дякують за те, що ми прийшли, підказали, виявили. Дехто є по-різному до цього відноситься, знають, що ми виходимо, міняють, наприклад, там мережа магазинів продуктових, поміняли ФОПовця, ми вже приходимо перевіряти одного суб'єкта, там вже зовсім інший суб'єкт. Тому по-різному це відбувається, але з нового року суттєво змінюється і з 1 січня, особливо 4 квітня. Інспектора мають право бути безперешкодженого доступу до будь-якого оператора ринку харчових продуктів, в тому числі заходити, перевіряти, відбирати зразки. Ну, робота буде зовсім на іншому посилена. Да. Перевірили майже всі ЖЕКи. Притягнуто до адміністративної відповідальності безліч керівників, мастерів. Знову ж направили міському голові, щоб він відреагував. Ну, до сьогоднішнього дня знову ж таки ніякої реакції немає. Я на останньому виконкомі, я так сталося, що є ще члени виконкому, піднімав питання відносно розробки і затвердження прибудинкової території. Ну, наприклад, кожен споживач повинен знати, яка саме територія прибирається навколо його дому. Чи то метр від будинку, чи то 100 метрів від будинку. На сьогоднішній день в місті немає таких паспортів по будинкам, і споживач навіть не знає, за що він платить, за які послуги йому повинен ЖЕК надавати. Тому зі свого боку робимо все можливе. Якщо не буде ніякої реакції, будемо зовсім по-іншому тоді вже реагувати. На сьогоднішній день є і кримінальна відповідальність за службові злочини. Будемо ініціювати і такі кроки. Ну, мене, як і, певно, більшість наших там глядачів, здебільшого жінок, буде цікавити перевірки в закладах освіти, садочки, школи. На сьогоднішній день держава виділила достатньо коштів для того, щоб ми саме зараз в грудні проводимо такий комплекс, ми охопили всю область, проводимо дослідження, відбираємо зразки, починаючи від води, закінчуючи їжею, санітарними нормами. На сьогоднішній день принесли позитиви, які були вже зафіксовані. Дуже велика кількість. Ми знову ж таки будемо звертатися до керівництва міст, до влади з метою проаналізувати це. Ми виносимо приписи, зупиняємо продаж, ну, щоб дітей не годували тими продуктами, які містять нітрати. Але ж проконтролювати це полягається на директорів шкіль. На сьогодні більше це стосується саме якості продуктів, системи приготування. Навіть мова стоїть не стільки в якості продуктів, а в безпечності продуктів. На першому місці це безпечність продуктів, щоб вони були безпечні. Безумовно, краще були, якби вони ще й були і якісні. Але на першому місці, і це головне, це безпечність харчових продуктів. Якщо ми вже говоримо про порушення, тема, яка останнім часом обговорювалася на всю Україну, це порушення санітарних норм приватними перевізниками, саме в сумських маршрутках. І я знаю, що в вашій службі є про що сказати. Перевірили всіх майже всіх суб'єктів по маршруткам. Направили міському голові ті порушення, які є, вони входять до тих порушень, на підставі яких міський голова може розірвати договори з перевізниками. Але, на превеликий жаль, він до цього часу нічого не зробив. Було притягнуто, якщо я не помиляюсь, 56 осіб до адміністративної відповідальності, як до самих власників маршрутів, так і до водіїв. Безліч порушень, і при тому, що ми проводили перевірку ще до того випадку, коли там прославився Суми на всю Україну, і у влади була можливість відреагувати, ну, на превеликий жаль, цього не сталося. Як сьогодні співпрацюєте з населенням? Є контакт між людьми, які можуть там прийти, поскаржитися, залишити скаргу, побажання, звернутися до телефонів гарячої лінії? Є телефони гарячої лінії, є, будь-хто може приїхати, і дуже багато людей приїжджають, консультуються з нашими фахівцями, в тому числі в напрямку захисту прав споживачів. Ми допомагаємо грамотно написати скаргу, тому що, наприклад, той же самий позапланова перевірка, споживач звертається до нас, ми звертаємось до Києва.
Київ до нашої служби, наша служба до регуляторної служби. І якщо буде навіть складена неправильна сама скарга, то не може не прийти погодження на цю перевірку. Тому ми допомагаємо споживачам грамотно скласти цю скаргу, консультуємо, ну і по будь-якому напрямку. Це стосується, до речі, є, відчуваю великі зміни, що стосується операторів харчових, операторів ринку. Приїжджають навіть і просять, щоб ми здійснювали перевірки. Не то, що там ми самі намагаємось якось перевірити. Приїжджають і майже раз в квартал просять, щоб ми виїхали, зробили перевірку. Так, та ж сама індичка, той самий Рясненський м'ясокомбінат. Тому зміни відбуваються, і ми максимально сприяємо тому, щоб всі відчували, що є контроль за безпечністю харчових продуктів, за захистом прав споживачів. Сьогодні у всіх сферах говорять про подолання корупції, вихід з тіні. В вашій службі є такі завдання? Ставити їх перед собою? Чи, можливо, у вас все прозоро? В будь-якому органі, тим більше орган дуже великий, майже на всій області, штат 407 осіб, і людські фактори, вони, мабуть, притаманні всім, але кожного апаратної наради починається і закінчується з того, що наша служба під таким колпаком з усіх правоохоронних органів. Тому, якщо ви, вам не жалко своєї зарплати, своєї честі, своєї там посади, то можете цим займатися. Як елемент відкритості, всі адмінкомісії відбуваються в цьому кабінеті. Коли будь-який там порушник заходить сюди, починається з того, що я попереджаю, що все, що відбувається в даному кабінеті, все фіксується на аудіо, відео носії. Ну, ви ж бачите, камери всі стають, і навіть сьогоднішня наша розмова також фіксується. Ну, це по багатьом причинам, навіть тому, щоб не було провокації там хабарів, там, чи там ще якихось випадків. Я перше, що питаю у суб'єкта, який порушив законодавство, чи є у вас якісь зауваження чи заперечення до самої перевірки, до самого перевіряючого? Чи, можливо, вам хтось запропонував якийсь там замотивувати інспектора, щоб він не складав протокол? Людина має право надати ці всі відповіді, і вже тільки потім переходимо до розгляду взагалі всіх адмінпротоколів і тих матеріалів, які були складені під час перевірки. Тобто максимальна відкритість. Я на сьогоднішній день ми закінчимо доробку сайту, і я хочу взагалі, щоб всі адмінкомісії були в онлайн-режимі. Ну, дати гарантію за всіх працівників я не можу. Я можу тільки про себе щось сказати, про свої дії, але робота ведеться постійно. Більше того, ми провели на сьогоднішній день в зв'язку зі змінами законодавства по безпечності харчових продуктів. Дуже багато семінарів по всій області. Розв'яснюємо операторам ринку, що буде, які документи. До речі, на сьогоднішній день зареєструватися – це зовсім безкоштовно. А з нового року там будуть дуже великі штрафи до операторів, які не зареєстрували свої потужності. Цю роз'яснювальну роботу ведемо. Також у нас є фахівець по антикорупційній діяльності. Він займається також роз'ясненням антикорупційного законодавства. Ну і щоб було зрозуміло, настольна книга, яка тут у мене лежить, майже коментар антикорупційного законодавства. Тому постійно над цим працюємо. Тобто службу реально вивести з тіні, да, буде прибутковою, в принципі. Ну, мова не стоїть про прибутковість. У нас, ми ж не є суб'єктом господарювання, яка мета якого стоїть отримати якийсь прибуток. Це контролюючий орган, який повинен працювати прозоро для людей і з мінімальним рівнем корупції.